Заборона продажу алкоголю, доповнення до мережі міських автобусних маршрутів та встановлення валідаторів для оплати проїзду. Такі питання обговорили 14 травня на 4-му засіданні громадської ради при виконавчому комітеті Прилуцької міської ради. Згідно порядку денного, перше питання стосувалося встановлення заборони продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв у визначений час доби. У нас у місті 8 торгових точок здійснює торгівлю, в тому числі і алкогольними напоями, з 22 до 8 години ранку. Тобто у них цілодобовий режим роботи. Це АТБ, зупинковий комплекс Андріївський біля каплички, Артеміда на Рокитному, Явір, 273 квартал, магазин екологічно чисті продукти, це про товари біля кооператора, п'ятий, як ми його називаємо, магазин «Сім'я» біля пластмаса, невеликий магазинчик, і зупинковий комплекс біля 13-ї школи. Олександр Сивенко зазначив, що у разі прийняття цього рішення на виконавчому комітеті за недотримання правил продажу на порушників чекатиме два види штрафів. Здійснювати контроль буде рекомендовано Прилуцькому відділу поліції. За незаконну торгівлю алкогольним напоєм накладається штраф безпосередньо на продавця. І це штраф збільшено, по-моєму, мінімальний штраф – 3700 гривнів. Друге – це вже покарання суб'єкта господарювання. Власника цього магазину це вже здійснює обласна податкова, в тому числі крім фінансових стягнень і позбавлення ліцензії на торгівлю алкоголем. Наступним питанням порядку денного засідання громадської ради стало розширення межі міських автобусних маршрутів в частині додання нових. 26 лютого поточного року виконавчим комітетом Прилуцької міської ради затверджено оновлену мережу міських автобусних маршрутів загального користування. Але тоді ж, 26 числа, членами виконкому дано доручення розробити схеми нових міських маршрутів для підсилення руху автобусів, для підсилення перевезення пасажирів до дитячої лікарні і для покращення перевезень в Лапинському мікрорайоні Лапинці. Це перехрестя Боброва, Густинська, провулок Замостянський. І додатково, коли розривали договір по маршруту номер 4, це був у нас кінець березня місяця, за заявою перевізника, він односторонньо з нами розірвав цей договір, було дано додаткове доручення, це розробити ще для підсилення напрямку даного маршруту, це військове містечко номер 12, вулиця Густинська, ще один маршрут, для того, щоб підсилити або у разі відсутності перевізника на маршруті номер 4, щоб він альтернативно його заміняв. Для виконання цього доручення було розроблено схеми відповідних маршрутів. Дані зміни будуть пропонуватися на виконкомі 21 травня. Маршрут по порядку номер 3А, вулиця Густинська, залізничний вокзал. Як ви бачите, там було залучено і обстеження або обговорення даного питання із мешканцями Сорочинського мікрорайону. Є пропозиція голови комітету самоорганізації населення. Маршрут виходить від вулиці Густинської по Боброва до 13-ї школи, а далі через центр міста на залізничний вокзал. І аналогічно в зворотньому напрямку. Маршрут номер 4А, школа номер 13, військове містечко номер 12. Тут йде підсилення і мікрорайону Лапинці, і забезпечення перевезення пасажирів із військового містечка номер 12 та мікрорайону Рокитний. Але ще раз повторю, на Замостя даний маршрут заїжджати не буде. Згідно статті 7 Закону України про автомобільний транспорт, організовувати рух до навколишніх сіл нам не дозволено. Маршрут номер 5А. Це було прохання і депутатського корпусу, і мешканців мікрорайону Газового для перевезення дітей даного мікрорайону до 9-ї школи. Дослідна, комунгосп, це мікрорайон Газове, далі до 9-ї школи по вулиці Гвардійській, а далі для підсилення, знову ж таки, прохання перевезення дітей до дитячої лікарні, дитяча лікарня і залізничний вокзал. Оце такий довгий виник маршрут. Маршрут номер 22, залізничний вокзал, школа номер 13, іде по колу за часовою стрілкою. А маршрут номер 22А, школа номер 13, залізничний вокзал, іде
проти часової стрілки на зустріч маршруту номер 22. Це принцип маршруту номер 2 і 2А. Знову ж таки, об'єднуємо ці всі проблеми, які підняли виконком, підняли члени виконкому, підвезення до дитячої лікарні і посилення вулиці Густинської. Маршрут номер 25 – дослідна нафтовик. Це давно вже прохання мешканців вулиці Берегової забезпечити перевезення дітей до 10-ї школи. Як ви бачите, він курсує по маршруту майже 15, вулиця Київська від Дослідної до Перемоги, вниз по Перемоги, Берегова і по Трьохсвятительській, по-моєму, так вона, чи Петропавлівська, колишня Червоноармійська, піднімається до 10-ї школи. Маршрут номер 35, 273 квартал Івушка, знову ж таки, це колишній міський маршрут, але саме, який, чим він дуже цікавий, тим, що він здійснює перевезення по вулиці Костянтинівській від Житньої і до самісінької Ярмаркової, а також обслуговує вулицю Ярмаркову від Костянтинівської до Київської. В продовження теми присутні обговорили впровадження безготівкової системи оплати проїзду в місті, тобто встановлення валідаторів. Олександр Сивенко зазначив, що наразі створено робочу групу, проведено низку зустрічей з потенційними операторами, вивчено досвід інших міст і розроблено відповідний порядок щодо вирішення даного питання. Відповідно до даного порядку буде проведено конкурс з визначення оператора, який реалізовуватиме даний напрямок. Чому? Тому що є декілька варіантів, і за результатами конкурсу тоді вже будемо дивитися, яким варіантом піти. Ну, але все одно. Ще умовою було те, щоб не використовувати кошти з міського бюджету. Як результат, є такі приклади, коли це в більшості випадків банки надають дане устаткування під невеликий в оренду підприємцям, тобто з міського бюджету, кошти як такі не використовуються. Значить, за результатами конкурсу в салонах автобусів буде розміщено валідатор або стаціонарний, або переносний, який можна розмістити або біля водія, або на грудях у кондуктора. І другий – стаціонарний, який закріплюється на відповідному кронштейні в салоні автобусу. Використання банківських карток, використання картки транспортної, використання смартфонів для безготівкового розрахунку. Щодо вартості запропонованих нововведень, заступник міського голови зазначив, що оренда валідатора становитиме 300 гривень на місяць, а вартість послуги банку за перерахунок коштів з рахунку пасажирів на рахунок перевізника становитиме 25-35 копійок в залежності від банку. Зразу хочу сказати, це потягне за собою зростання вартості проїзду десь в районі 5-56 гривень із платного пасажира. Пільговиків трогати, на мій погляд, при нинішній ситуації недоречно. Це вимога депутатів і громадськості – забезпечити безобмежене перевезення дітей шкільного віку як по кількості дітей, так і по кількості їздок в період дня, в період канікул, в період вихідних днів. У нас 5 тисяч дітей станом на сьогодні, більше трохи, школярів, із яких півтори тільки зараз користуються пільговим проїздом. Якщо зняти це обмеження, це додаткове навантаження на бюджет. Мова йде, як мінімум, якщо впровадиться даний напрямок і буде без обмеження курсувати пільговик і школяр, додатково необхідно виділити з міського бюджету в районі 12 мільйонів гривень на рік. Олександр Сивенко також наголосив і на механізмі контролю за рухом транспорту. Знову ж таки, є оператори, які паралельно у своїх валідаторах встановлюють GPS-навігатори, і тоді додатково через інтернет, через мобільні додатки можна бачити, де рухається автобус і наскільки він, чи взагалі на маршруті, а не з'їхав на приміський маршрут, і чи дотримується він графіком. Але якщо виграє оператор, який не має в складі валідатора такої функції, є відповідні напрацювання із підприємством «Дозоро», яке теж спеціалізується саме за контролем за рухом автобусів на міських автобусних маршрутах. Тобто оцей додатковий варіант, який може посприяти через інтернет відслідковувати рух автобусів. Для населення – шикарно, для нас, посадовців, не виходячи з місця, ми бачимо, де автобус. Для перевізників, вибачте, це буде вкрай незадовільно, тому що він не зможе свій автобус перекинути на свадьбу чи на поховання і так далі. Наостанок, в ході обговорення питання різне, члени громадської ради торкнулися перспективи підвищення фінансування гри «Сокіл-Джура».